Привіт! Якщо ти приїхав до Польщі по біометричному паспорту, то обов'язково додивися це відео до кінця, щоб не отримати депортацію. Ну що ж, поїхали! І так, друзі, якщо ви приїхали до Польщі по біометричному паспорту, це означає, що у вас було при собі робоче запрошення. Але у всіх воно буває різне, а саме сезонне, воєводське, піврічне, на різну кількість днів, а саме більше як 90. Тобто це означає, що на більшу кількість як можна перебувати на території ЄС по біометричному паспорту, а саме до 90 днів протягом 180. Що це означає? У мене дуже багато підписників запитують, чи можуть вони залишитися ще після закінчення біометричного паспорта, якщо у них запрошення на довший термін. Тому відповідаю вам, що це не дозволено. Якщо ви це зробите, то ви дістанете депортацію. Тому вважайте і обов'язково виїжджайте терміном до 90 днів. Тобто на 87, 88 або ж 9 день. І попереджаю, що якщо ви спізнитесь навіть на 5 хвилин, то ви дістанете депортацію. Також у мене підписники запитують, чи можна залишитися ще їм по біометричному паспорту у зв'язку із карантином? Друзі, ні, тому що Польща ввела це продовження лише особам, які приїхали до 13 березня. А це означає, що якщо ви в'їхали після 14 березня 2020 року до Польщі, то вас цей закон не стосується. І вам обов'язково потрібно виїхати, щоб не дістати депортацію. Тому обов'язково візьміть цей момент до уваги. Що потрібно, щоб залишитись офіційно на території Польщі? Вам потрібно податися на карту побиту. Це єдиний вихід, який дозволяє залишитись на території Польщі. Якщо вас роботодавець переконує, що так можна зробити, тобто перекреслює всі ті моменти, які я тільки що назвав, то він вас обдурює. Завжди ви можете перевірити цю інформацію, зателефонувавши в Стражгранічну Польщі, і вас там 100% хтось проконсультує. І якщо ви, друзі, прострочите ці дні, то вас очікує депортація від 6 місяців і більше, в залежності, на який термін ви прострочили ту кількість днів, ну і від коменданта, як йому заманеться вам поставити ту депортацію на певну кількість днів. Також, друзі, хочу додати, що ті особи, які в'їхали до 13 березня до Польщі і мають продовжений побут на території Польщі, вони ще можуть спокійно перебувати і при виїзді депортації не дістануть, так як вірус ще в Польщі є і карантин поки що офіційно не відмінили. Також, якщо ви в'їхали по звичайному паспорту, в якому була віза, і ви мали при собі біометричний паспорт, то хотів би вам наголосити, що ви можете ще залишитись до 90 днів по цьому біометричному паспорту, але пам'ятайте, що якщо ви використаєте по швидченню 180 днів, то вас не зможуть офіційно працевлаштувати. Тому будьте обережні, щоб на чорно не працювати. Я вас попередив, а ви вже користуєтесь інформацією. Також щодо інформації, друзі. Якщо ви недавно перетинали кордон, або ж ви відбуваєте самоізоляцію, або ж вам попався недобросовісний роботодавець, обов'язково опишіть це в коментарях під цим відео або ж під іншим відео. Це дуже допоможе не тільки нашим підписникам, а й всім іншим користувачам, які будуть дивитися це відео. За що ми будемо вам дуже вдячні. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.